коли Русь припинила своє існування в фонетиці, і ми себе усвідомили українцями? Зміни сталися тут, в першу чергу, у Галичині, десь на межі 19-20 століття. І так, як ви кажете, ключове питання було за одну букву. Чи русський з двома «с», чи русський з м'яким знаком. Тобто «СС» в першу чергу було по Росії. Русський з двома «с» – це була Росія, а русський з одним «с» – це було Галицьке князівство, Київська Русь і в кінці Україна. Тому що це було. І за цю букву, знаєте, різниця коштувала декілька мільйонів населення. Бо найбільше було питання, ким є місцеві русини. Їх називали русинами. Русинами, так.